і суд постановив без виходу до нарадчої кімнати оголошено висновок суду, а саме було не допущено прокурора по постанові від 06.11.2015 року, на даний час іншої постанови принаймні немає, суд ухвалив вважати, що даний прокурор Балакунець не приймає участь у судовому даному кримінальному провадженні. Однак під час оголошення даних судових рішень у зв'язку з недотриманням повного обсязі вимог частини 2 статті 372 кримінального процесуального кодексу України судом не було оголошено мотиви, з яких суд дійшов такого висновку. Розцінюю взагалі цю заяву учасника судового провадження, як, оскільки півроку ми долучаємо докази, прокуратура долучає докази і не може ніяк долучити жодного доказу поки що по даному кримінальному провадженню, то розцінюю цю заяву тільки як одне, як затягування справи, от, і як те, що прокуратура знову приїхала не готовою і не має надалі доказової бази по даному кримінальному провадженню. Перший, хоча б якась прояв поваги до учасників судового провадження. Ми отримуємо заяву про роз'яснення судового рішення сьогодні в засіданні. Враховуючи те, що наші підзахисні, вони фактично перетинають досить таки далекі відстані, витрачають великі кошти, а ми тут в засіданні з'ясовуємо питання, які стосуються тих повноважень, які фактично мають здійснюватися відповідно до частини 2 статті 19 Конституції Кримінального процесуального кодексу. Проголошуючи дані рішення на місці без виходу суда до нарадчої кімнати, суд вважає, що вони були зрозуміли всім учасникам судового провадження. Підстав для їх роз'яснень суд не вбачає. З урахуванням вищенаведеного, суд вважає, що заява прокурора Зубко до задоволення не підлягає. Прокуратура подає характеризуючі дані з приводу обвинувачених наших бійців. Пів засідання ми розглядали, чесно кажучи, абсолютно якусь неадекватну заяву військової прокуратури з приводу роз'яснення рішення про те, що прокурор не допущений до розгляду справи. З приводу доказів, ну, повторюсь, можливо, але знову таки, доказів самої винуватості хлопців до сих пір не пред'являються.